Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. У нас посеред тижня неочікувана тижневі пльотки, і це будуть дуже мізандрічні тижневі пльотки, тому готуйтесь. Порка мужла повертається. Ми поринемо знову у цей чоловіче лобі, у цей світ мужла, що вони там на ютубі собі дозволяють, що вони там кажуть. Коротше, будемо це все оглядати, звичайно, без Терена нікуди, того, що всі очі зараз прикуті, всі погляди прикуті до того, що каже Терен, куди він ходить і що він робить. Коротше. Я вмикаю Люкс FM. На Люкс FM є передача, чи як це шоу, називається «Ні стида, ні совісті», і там вони також пліткують. От тут навіть в описі написано, що вони пліткують про наших зірочок. Чудово. І от тут такий пан, я думаю, боже, які гадості він каже. Коротше, зараз давайте послухаємо. Як було, оце тьолок понабирали, коротше, блін, які між собою. Не. Як холостяк до них ставиться так само, як і колись ставився, коротше. Всі такі на пафосі, на понтах, коротше, нічого не помінялось. Чолок понабирали, вони там сварять, коротше, нічого не помінялось. Але слухаємо далі. Такий зміст того, що відбувалося. Значить, холостяк Терен дуже пихатий і самозакоханий чувак. Дівки, як були дівками, так дівками і залишилися. Все там повністю регулюється, всі відносини, всі скандали. Ось, нічого там немає щирого і правдивого. І вже всі знають, хто переможеться. От, в принципі, короткий виклад холостяка від мене. Да? Сильно критикують. Ось навіть нещодавно він нарвався на хейт, коли знявся в шоу з Дурнєвим «Їжа Дурнєва». І вони там куштували дешеву їжу з супермаркетів, і вони висміювали цю їжу. І люди в коментарях прямо бурились дуже сильно. А що вони там таке цікаво їли дешеве і висміювали? Плавлений сирок, сосиски, ковбаса, огірки, пельмені. Коротше, друзі, от ведучі цього шоу, вони звертають увагу на те, що писали негативні коментарі стосовно того, що Терен хейтив дешеву їжу. Але, друзі, я подивилася цей випуск, хоча він вийшов 2 тижні тому, тобто він вийшов доволі давно для Ютубу. І мене здивувало більше не те, що він хейтив їжу, а що він говорив про жінок. Ну, там просто, знаєте, там майори, отак червоний прапор. І мені здається, що навіть Дурнів не очікував. Тобто в деяких моментах навіть Дурніву, який постійно, ну, якби ми вже звикли до того, що Дурнів використовує там мізогінні жарти. І працює у такій стилістиці, скажімо так. І всі вже звикли до цього, знаєте, що Дурнєва так мізогінно жартує, і всі йому це пробачають, того, що Дурнєв – це просто Дурнєв, да? Але що там дозволяв собі Терен, що там відбувалось, вообще, ну? От про 90% пенсіонерів, що вони мало забезпечені, знущаєтесь над цією їжею, це взагалі не круто. Круто, я донаю, що з мізерною ЗП живуть. Ну, такі от коментарі, типу, ой, як ви могли, ми їмо цю. Ну, тобто, люди ущемились через їжу, але я ущемилась не через їжу. Там були коментарі стосовно, наприклад, зовнішності Сари Джесіки Паркер, де Терен показує фотографію, де він з нею сфотографувався. І він, якби виправдовуючись перед Дурнєвим, що, мабуть, він не поряд з якоюсь красивою жінкою, він каже, ну, вона вже дама в літах. Ну, тобто, у нас ще Терен використовує ейджизм, він схиляється до ейджизму і підтримує його. Але те, що отут, на моменті з оселедцем, друзі, на моменті з оселедцем, що відбувалось, ми зараз все це будемо слухати. Тому, якщо ви вже зацікавлені, якщо ви вже дивитесь, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. І, як завжди, у описі під цим відео закріплено збір, якщо ви хочете кудись задонатити і не знаєте куди. Ви так клацаєте, одразу донатите. Їж, бо іншої нормальної їжі не буде. У мене вдале побачення. Ти просиш друга подзвонити тобі, щоб ти злився. У тебе такого не було? У мене поше немає невдалих побачення, але немає друзів, ти кажеш, я не можу попросити. По-перше, Терен не може взяти на себе відповідальність і закінчити власноруч побачення. Він вибирає якісь отакі от схеми незрозумілі, щоб якось втекти. І це пасивна агресія і газлайтинг, звичайно. Нам треба подзвонити мені, бо він зайнятий постійно. Не іншому, не давно побачення. Бо так. Що це за невдалі побачення, що треба тобі прям подзвонити? Давай імітувати невдале побачення. Ну, по-перше, мені давно таких не було. О, реально. Бо зараз я трішки по-іншому став ставитись до жінок, до того, від кому я виділяю час. Обраховуючи теперішнім віром, то взагалі мене вже давно побачень не було. Знаєш, ти знайомишся десь в неті з кимось. Ти дивишся, все там супер, да. Мадам космічна. Приходиш, а там просто, не знаю, Зінаїда Михайлівна стоїть. Це що таке? Зараз перед Зінаїду Михайлівну ви взагалі впадете, що він каже. Ти не поважаєш вік, чи що? Це не про вік, це про образ. А, про образ? Про образ. Що це за образ Зінаїди Михайлівни? Мені зараз здається, що Зінаїди Михайлівни повинні ущемитись у цих коментарях, а не за сирки, а за оце. За це. Що це за образ Зінаїди Михайлівни?
що тобі зробила ім'я Зінаїда і що тобі зробила по-батькові Михайлівна. Що він хоче цим сказати? І ти такий, і, ну, крім того, є ще, Саш, є ще красиві дівчата, тобто ти приходиш. Є ще красиві, тобто Зінаїда Михайлівна не красива. Він такий надивився в інтернетіку, а потім такий приходить, а там не то. А є ще красиві, є красиві, але... Дуже класно. І тут розпочинається діалог, і ти такий, о. Ну так, ну таке було. І такий, пум-пум-пум, мабуть, треба мені кого, да, шифр ви замовляли, звісно, зараз. А я ти думаєш, що це виглядає? Але і це ще не все, друзі. Да, ти сидиш на побаченні, а вона настільки дура, що у тебе дзвонить телефон, і ти будеш їздити. Да! Мені здається, що ти вже подорослішав, і якщо у тебе все ж таки буде побачення в майбутньому, ти просто скажеш, знаєш що, ти не відповідаєш моїм очікуванням. Я пішов. Ну, це був тонкий тролінг від Дуронєва. Тому що він розуміє, що Терен намалював собі якісь очікування, і доросла людина не малює очікувань. Вона просто спілкується з дорослою нормальною людиною, і ви або будуєте стосунки, або ти чесно кажеш, що ні, я пішов. Реально. Ти що, ти ніколи не морозиться, хочеш сказати? Не побачиш? Ні, я тобі скажу. От як ти це робив? Я кожній дівчині, що б там не було, намагаюся розгледіти якусь родзинку. Так. Отак, бачите. І Терен якби не може зупинитись, він хоче виправдати, бо як же так, ну, як же Дурнів не підтримав його у цьому. І він намагається продовжити цю бесіду і виправдовувати те, що він морозиться, що він газлає жінок, що він отак втікає і не хоче прямо говорити. Що не вдається розгледіти? Або це вже не родзинка? Якщо не вдається розгледіти родзинку, розглядаємо клітор. А клітор є у всіх. Правда, Альон? Альона незадоволена, що сьогодні не можна пити на зйомці. Мені здається, що Альона незадоволена тим, що вона почула, і Альона просто вахує з цього всього. Так, бо всі разом шукали родзинки, да, так вже прислав. Я чого не можна? Боля? Да. Серйозно? Я сказав, що при тобі не дружнила. Ти любиш осолоду? Да, до речі, в мене прям буває, я думаю, у всіх є такий етап, коли ти... До речі, ще стосовно цього. Ну, зазвичай не можна пити при людях, і які от люди категорично зав'язують з алкоголями, прям щоб всі довкола нього не могли дозволити собі пити, то мені здається, що так ведуть себе тільки колишні алкоголіки. Можливо, у Терена в минулому були проблеми з алкоголем. Того, що інакше пояснити цю ситуацію, неможливо, друзі. Я думаю, що Терен від нас приховує своє темне минуле. Джесіка Паркер продюсує фільм, в якому грає Саша Терен. 16-го буде в Нью-Йорку прем'єра, я лечу на прем'єру фільму. Як ти вийдеш? А я знаю, так вийду, пані. Сара Джесіка Паркер — це секс в великому місті? Та, що всім сосала? Там чи взагалі? Ні, ну я зрозумів, це така кудрява. Журналіст, казати, покажи. Це не той було, що ти крутиш, а потім отак. Ну оце що? Оце що взагалі було? Він, що вона вже в літах, дама? Угу, диво, прикольно, слухай. В літах, дама. Ну, тобто, знаєте, на що ти це кажеш? По-перше, залапаний телефон, ти не міг помити свій телефон. Окрім того, що тобі треба помити телефон, тобі треба ще помити рота, якщо чесно. Це жах. Друзі, я вражена. Це жахливий випуск. Я хочу засудити отаку поведінку, оце, що вилітає з рота, оцю мізогіні. Там, знаєте, що він ще жартував? Жартував про ці рибні влагалюща, поняли? Типу, він щось там рибу брав і жартував про це, типу, о, тобі що, нагадує цей запах, щось, знаєте? Ну, тобто, таке. Це був жах. Я була неприємно вражена цим випуском. Ідемо далі, у нас новий подкаст, друзі, новий подкаст. Воно називається, ви не повірите, «Як жити тему житське життя». Тобто, два, знову ж таки, два якихось чоловіка. Один женатий, другий розстався зі своєю жінкою, от у них щось там не вийшло, якісь довгі стосунки, хоча він уже, ну, в літах, знаєте, молодий чоловік, не молодий чоловік, він в літах. І можна було б вже якби жениться, але, знаєте, він все думає, що він мальчик, хоча вже починає лисіть, і борода погано росте. Ой, пішли вже ці. Пішла мізандрія, а що ви хотіли? Пішла мізандрія. Коротше, друзі. Пілотний епізод про те, що червоні прапорці – це не тільки прапор В'єтнаму. І вони тут обговорюють, боже, це опис подкасту, це вообще, друзі, я буду слідкувати, я вже, бачите, я підписалась. Того, що два тюбіка, які говорять про червоні прапорці, кажуть, що вони не такі.
Ви не очікували, а ми з'явились з новим продуктом. Він поки що маленький і хиленький, але ви в першому ряді. Це подкаст від чоловіків, про чоловіків. Ще без назви, але з чоловіками. Владу 28, Діма 38. Діма – це оцей лисіючий вже. 38. І ото ми вирішили поговорити про червоні прапорці, які в чоловіках бачать жінки. Без психології, без теорії, а просто мужицький погляд, ви поняв, коротше? І вони тут бідкаються на те, що жінки багато від них хочуть. От, наприклад, якщо ми на 28 хвилину я хочу прийти. Один з тих, які я виписав, це, зараз буде дуже можливо тупо, немає бороди. Або обрився. Зараз, коротше, вони там, знаєш, боже, це взагалі, дівчата, це страшне. Вони, коротше, пішли на Твіттер. Це вже, знаєте, ну, типу, які нормальні люди виходять на Твіттер. Вони пішли на Твіттер за інформацією, що жінки вважають за червоні прапорці в чоловіках. І вони вирішили шукати цю інформацію в Твіттері. Ну, ви ж розумієте, яка аудиторія жіноча в Твіттері сидить. Це страшні люди. Ну, коротше, вони там знайшли оце. Що жінки вважають, що це червоний прапорець, якщо у чоловіка нема бороди. Я вважаю, що червоний прапорець, якщо немає вусів, якщо вони погано ростуть. Але мене ж ніхто про це не питав, да? Мене ж ніхто про це не питав. Типу, що от, значить... І вони зараз будуть бідкати про аналізи, про волохаті жопи, і про те, що у них не росте борода, і того це не може бути червоним прапорцем. Вони починають виправдовувати зіса. Людинка в мережі інтернет пише, що розсталася з хлопцем, тому що він побрився, і вона побачила, який він без бороди, наприклад. Знаєш, от таке. Ну, може. Я розумію, що якби це дуже важливо. Я все своє життя не те, щоб мав сильно таку велику бороду, як у деяких чоловіків, я ще світле волосся, да, такий. І вона починає курва чухати. Я не можу. Це не наші проблеми. Це не наші проблеми, якщо у тебе щось чухається. Мені здається, що якщо у тебе щось чухається, то сходи до лікаря, не розповідайся на подкасті. Мені хочеться побритися. І, ну, типу, моя друга половинка зараз теж така, о Боже, пожалуйста, ну давай хоч, типу, не повністю, не налисо. Але деколи я дивлюсь на бритву, яка в мене в ванні лежить, і в мене просто, знаєш, ці скрипки на фоні починають грати, побритися, побритися. Боже, а що це взагалі за таке бажання? Що це взагалі за голоси в голові, які ведуть тебе у ванну до бритви, і тобі постійно хочеться побритися? І мені дуже хочеться, дуже хочеться. Ну, в мене ніколи не було бороди, знаєш, такої. В мене те, що я собі відрощую. О, Господи. У них, понімаєте, у них не росте, вони сидять і бідкаються, і вони тут бідкаються 10 хвилин про те, що у них не росте борода. Я такого взагалі не чула, що. Вона ніде, вона, я як плішивий кот. Ну, типа, я коли хотів запустити трошки більше, ну, от в мене в деяких місцях просто не росте борода. Та я піддався моді на метросексуалів. Та я бачив цих людей, які, знаєш, з барбершопу виходять, і в них така борода. Ну що, чесно, аж самому хочеться прийти і, знаєш, типу, потереться об неї. Але, ну, не це вже. Це була дуже якась ніякова пауза, і мені здається, що, ну, не знаю, він вкрав трошки мій текст, того, що це я повинна була казати ці гадості про плішивого кота. От, і ще мені здається, що якщо він хоче потертись об якусь іншу чоловічу бороду, то там якісь де дієш, мені так здається. Завжди, не завжди. Я бачив, от, особливо коли літаєш там через Стамбул, там є багато людей, які роблять собі пересадку не тільки в голову, а от і пересадку от, бороду вони роблять, бо в них ці от, чорні цяточки. І, ну і, звісно, мені здається, що є дуже великий зв'язок там. Вважають, що чим гуще борода, тим більше тестостерону. Тому по моїй бороді я, напевно, по тестостерону, напевно, мав би бути ближчий до жінок. Але я, як старший людина, я проводжу аналіз крові, і що нормально, і воно не завжди залежить від цього. Може, в мене жопа волоха. Боже, він починає виправдовувати, і щоб виправдати відсутність бороди, він згадує про свою волохату жопу. І це найогидніше, що я чула у цьому просто. Ну, не знаю, мені здається, що треба схрестити усього мальчика першого, усього старого мальчика, і просто... Він зі своїм бажанням побрити щось, він повинен прийти до цього і побрити йому жопу. Тому що інакше я не знаю, як можна виправдати цей союз і те, що вони записують про це подкаст.
ніхто не цінує, знаєш? Це бач... Ми перейдемо далі, бо там про заміжжя це вообще. Можна сказати, ой, у нього, значить, ніс великий, значить, хуй великий. Типу, ну, вибачте. Ну, це, я статистику не проводив, але мені здається... Боже, що... тепер вони виправдовуються за те, що у них маленькі носи, значить, маленькі хуї, але насправді вони хочуть довести, що хуй великий, не дивлячись на те, що маленький ніс. Ну, щоб про таке оце мужло писали подкасти. Я не знаю, чим вони думали, якщо чесно. Я продовжу це досліджувати, звісно. Перше, це знецінює колишніх, або люто поливає гівна у своїх колишніх. А з іншої сторони, Red Flag – це те, що людина добре відзивається про свою колишню, або маму, або сестру. І я аж так, типа, ну... І я почав дивитися, якщо я там розумію там про знецінення колишніх, та, ну я можу зрозуміти, що наступного разу... Боже, що він не розуміє? Ніхто не хоче цих розмов, ніхто не хоче слухати про колишню. Хорошо, погано. Хочеться? Ну ти не розумієш, це треба відчувати, щоб вона взагалі нічого не значила в цьому житті, щоб її не існувало просто, щоб ти у нього була перша, але при цьому він сапнів. Що непонятно? Але при цьому ти мів, ну, мав поваху до всіх жінок. Що непонятно? Але при цьому, щоб ти жінкам, коли вони з тобою говорять, ти казав, іди сюди, ну, і якби відштовхував їх, але при цьому, щоб ти мав повагу і наказав їм гидоту. Що непонятно? Непонятно? Непонятно йому? О, Господи, друзі, коротше, ну вони взагалі не відчувають, нічого не розуміють. Тут є ще 44-та хвилина на мене написана, я не пам'ятаю, що там було. Зараз я одружений, угу. І я відверто хотів зробити пропозицію своїй поточній дружині на другий місяць. Дуже... Це що таке поточна дружина? От зараз він йому скаже. Подобається, як ти кажеш, поточній дружині. Це дружині, так? Значення слова поточна. Це жах, друзі, це жах, це просто жах. Я не знаю, цей подкаст посланий нам від сатани, він дуже мізандрічний. Ну, тут просто багато простору для того, щоб казати гадості. Ну, прекрасно. Ідемо далі, друзі. Ми переходимо на About, саме феміністичне, там, прогресивне шоу, дуже відверте і так далі. Тут у нас, боже, воно називається «Одбівнушки». Ні, воно навіть написано «Одбивнушки». Ну, тобто, тут повинна бути буковка «І», розумієте, літерка отака, не? А воно «Одбивну», ну, тобто, воно написано російською. Секс жалості. Тут, взагалі, тут буде про яйця, які болять. Я не знаю, на кого це розраховано, чесно, я в шоці. І зараз ми будемо це слухати. Тут такий мальчик просто, я не знаю, де вони його викопали. Скільки йому років, він дуже молодий, походу, ну, не знаю. Але він уже розказує про, ну, якби, якщо у тебе болять яїчки, то сходи до лікаря, чесно. От там якісь довгі поцілунки, це теж дуже прикольно і воно класно, але якщо це якісь там екстремальні сексі... Якщо дуже довгі, то да, це плохо. О, кстати, дуже довгі поцілунки псують секс. Чого? Ну, наскільки довгі? Ну, півдня. Достатньо довго. Ти цілувався колись півдня? Ну, по чуть-чуть там півдня. Коли ти приходиш, вже нічого не хочеться, вже все болить там. Знаєте це? Ви знаєте, що коли, часто ейція приходить просто так, то болять яйця? Ви про це знали? Ні, ну то... І живіта ж. Так це правда, це не смішно. Да, це не смішно. А ще коли ви обіймаєтеся, трятися один або багато, це ще на півдня. Я не знаю, на кого, ну, хто дивиться це шоу. Ну, мабуть, воно розраховане на підлітків. Але всі знають, що це, ну, якби... Всі знають, що це галіма маніпуляція для того, щоб можливо казало, ти що, давай, розчихляй, того, що в мене боять яйця. Господи, ну всі знають, що, ну це для дітей, я не знаю. Хто вже в це вірить, хто це розповідає, хто так каже. Сидить мальчик, розказує оцю маніпулятивну якусь діч, і ці двоє сидять і сміються з цього позорніця. І це, розумієте, саме прогресивне шоу, яке розповідає про болезненість яїчок. Скільки їм років, я не знаю, одна вже дитину народила, друга вже заміж вийшла. Що вони? Ну, типу, що відбувається? Я хочу вас питати. І мальчик у комбінезончик розповідає нам про яєчко. Я не знаю, в якому віці ми, ну, в якому столітті ми живемо. І відразу починається якийсь... Тарабанчик. Порно. Включається порно, так. Відбивнушки. Відбивається. Коротше, що для мене ще важливо? Одбівнушки у нас намалювалися. Ну, коротше, друзі, тут взагалі
Тут можна розбирати, оце зупиняється, просто крінжувати, я не знаю, кожні 2 хвилини, того, що це жах. Це був жах. І бачите, якось, ну, справи пішли не дуже хорошо, 30 тисяч переглядів. Але дівчаткам нравиться, вони дуже сміялись і якби вважають, що це офігенно. Але скарб просто мізогінії. І зараз ми будемо займатися серйозно мізандрією. Це, коротше, пластичний хірург. Катя Крупкіна, нутриціологиня, до речі, непогана нутриціологиня. Деякі її поради, вони доволі... Я інколи користуюсь її порадами, її рецептами, в межах адекватності, звичайно. У неї були імпланти у грудях. Вона їх видалила, того, що почала приймати себе, і вирішила, що от не хоче вона подавати поганий приклад своїй дочці, щоб вона приймала себе, вона видала ці імпланти і зашибісь себе відчуває. І вона пішла на інтерв'ю до цього доктора, який винімав у неї ці імпланти. От, єдине, що мені не сподобалось, вони, ну, там якась німфічна пішла. Вона говорила, от, я тепер як маленька дівчинка, це так класно, а з грудьми я як тітка. Ну, тобто, знаєте, вона ущемляла жінок з великими грудьми, які, наприклад, народилися такими. І що їм тепер робиться, що вони не маленькі дівчатка? Кому взагалі? Чого доросла жінка повинна виглядати як маленька дівчинка? І чого, коли ти виглядаєш маленькою дівчинкою, це повинно бути сексуально привабливо? Я, якщо чесно, цього не розумію. І Катерині Крупкіні треба подумати над цим, коротше. Але усе мушло, Боже, що воно почало? На моменті, типу, що чи будеш ти в майбутньому вставляти імпланти? І що про це каже чоловік? Взагалі, як він дивиться на це? І чи не захоче, що ти будеш робити, якщо чоловік захоче знову, щоб у тебе були цицьки? Ну, і, типу, вона каже йому, ти що... Ну, це моє діло, він поважає моє рішення, він поважає моє тіло, він любить мене не за цицьки, а він там почав, це взагалі, зараз будемо слухати, це капець. Просто отак, розумієте? От. Так, і якщо твій чоловік скаже, що, ну, типу, ні, давай, може, там, повернемо. Я знаю, що він чоловік такого точно не скаже. Я навіть не можу уявити, я б ним не жила, якби він мені таке сказав. У нас прям моє тіло, моє діло. Хорошо. Я не критикую його тіло, щоб мені не подобалось. Він не критикує моє. Ну, понятно. Ну, я критикую. Ви не так довго живете разом. Я критикую, ладно, він ні, він всім задоволений завжди каже, ти в мене найгарніша жінка в цьому світі. А я постійно тобі треба схуднути, тобі треба все, хоча він не має вам. Нормально, порам ушло, поркам ушла. Все нормально, друзі. Так і повинно бути. Це природній процес. Якщо ти ненароком якось от там биту побачиш, що він якось звертає більшу увагу на форми, ну там, не знаю, як це жінки роблять, але якось роблять і спалілі з палічним, да, там, або там якісь ці побачиш, що він там розглядає якісь такі форми більшої. Ну, він, звісно, тобі не скаже, типу, да, ви цього 4 роки разом, це мало. Ну, це реально мало, щось тіняється. Бо я можу свій сказати легко, типу, ніфіга, ну, давай, мені подобається отак і так, і треба, ну, над цим працювати, там, ну, худнути, там, або качати попу і так далі. Оце, що це таке, блін? Що це таке? Ви чули вообще, що він каже? Ви чули, що це таке? Він конструктор жінки собі моделює. Він собі жіночку під ключ взяв, він їй буде розказувати, як їй покращуватися. Він не може поняти, що чоловік може реально сприймати її у будь-якій вазі, там, формі і так далі. Він її реально полюбив, він її не аналізує і не дивиться в інших телефонах там, на якісь чужі цицьки. Господи, я не знаю, це профдеформація чи що це таке, я не розумію. Але я була вражена. І він такий на повному серйозі. Ну це, знаєш що? Це він так себе веде, того, що ти з ним всього 4 роки разом. А потім думай, що він тобі скаже, де тобі підкачать, а де тобі не підкачать. І ти повинна будеш подумати про це. Взагалі оці питання, що думає чоловік стосовно того, вставляти тобі сісічки чи ні, оце коли чоловік дає тобі гроші і веде тебе до хірурга. І ти, типу, просто м'ясо, яке повинно деформуватись під його запити. А сам він сидить, блін, борав, понімаєте, борав. А може тобі схуднуть, чувак? Може тобі схуднуть? Ну ні, ну чесно. І от трошки лисінка, треба вже пересадочку волосся. Ну якщо йому дружина таке скаже? От, можливо,
просто ти сама якось побачиш, що він десь щось заглядує. Чи в тебе змінилось би якось? Ні, типу, пофіг. Ну, моє... Це моє діло. Да, це моє діло, і мені так комфортно. Мені пофіг. Якщо йому не подобається, хай знайде собі жінку з великими грудьми. Я просто я в такому прийнятті свого тіла, якщо йому не подобається, будь ласка, мені подобається. Я все, я нарешті змечилась з собою, мені не хочеться себе там кримсати, перероблювати. Типу, і ти знаєш, коли в мене цей меч трапився, я перестала. Це правильна позиція, це єдина правильна позиція. Щось не нравить. Прилякала мене міська мережа. Що я хочу сказати? Що нормалізація взагалі таких питань, те, що в голові є таке питання, щоб трансформувати себе під забаганки свого чоловіка, розглядати, що колись він втратить до тебе інтерес і тобі щось треба про це думати, це вже ненормальне щось в голові. Це вже ненормально, що у суспільстві існує таке, і вони монтуються, вони це говорять, потім вони це монтують, і вони викладають це в ютубчик і вважають, що, типа, що тут такого? Я знаю, я кажу ще раз, мені дуже пощастило з чоловіком. От в цьому плані я впевнена на 100%, що б я з собою не зробила, він би прийняв у будь-якому вигляді. Він не приймає цього, він не пойме. Того, що у нього цього в серці немає, розумієте? І дуже добре, що вона, типу, не ведеться на його провокації, говорить, як, ну, типу, як вона думає, як відчуває. У неї така нормальна сім'я. Але це, звісно, катастрофа. Якщо у тебе дочка, якщо твоя дочка прийде і скаже, мама, що це за фігня, типу, ну, негарно. Як вона це скаже? Не знаю. Вона це може сказати, якщо вона таке чує. Дивись, як, ну, ти ж знаєш, як формують. Блін, тіктоки, інстаграми. Євророки ще. Ну, ти, що скаже, ні, каже, мам, мені не подобається так, як в тебе, я хочу більше. Що ти їй скажеш? Не знаю, мені здається, що в мене з дочкою такого не трапиться. Ай, ну це опять каже шкаляр. Виховання, ні, це виховання, це ж правда. Ну, понятно. Що ти транслюєш? Але таке можливо. Якщо я покажу, що будь-яке тіло прекрасно, головне, не те, що ти красуня, а головне, яка ти всередині, я хочу це донести. Це дуже глибокий сенс, це дуже важко виховати, бо ти прав, TikTok, Instagram, це все впливає. Все рівно я її від цього не зможу захистити. Але все рівно це зернятко можна посіяти. Ти знаєш, типа всьому. Він не розуміє. Він розуміє, що це дійсно, що жінка може прийняти себе, що чоловік може бути задоволений тим, як вона виглядає, і любити її у будь-яку. Того, що ви збираєтеся, якщо прожити все життя, ви будете бачити одне одного у будь-якому різних варіантах перебування морального стану, фізичного і так далі. Ви будете мінятись. І ви не можете ну, якби завмерти у тому якомусь ідеальному становищі. І він цього не розуміє. Він не розуміє, що можна дочці дати нормальний моральний орієнтир. Просто що, ну, ти не можеш цього гарантувати. Ну, типу, буде впливати соціум, не знайде якогось чувака в 17 років, скаже, мама, пока зі своїми нульовочками. Я хоч в Дубаї лічу. Все можливо, реально все можливо. Що ти, ну, що ти... Ну, розумієш, він просто нав'язує свою точку зору, своє бачення, а він знаходиться у бульбашці, де до нього пацієнтки приходять. Ті, хто хоче цього, хто хоче в Дубаї, хто хоче грамінні якісь цицькі, і їх чоловіки, типу, не цінять, і вони також не розуміють, це бульбашка. І він не розуміє, що за цією бульбашкою є світ, де люди будують там якісь людські стосунки. Коротше, отаке, понімаєте, занурюєшся, коли цю чоловічу бульбашку на Ютубі, ти такий, господи, поможи. Є якісь речі, які недопустимі. Розглядати жінку як рибу, як там даму в літах, як м'ясо, яке повинно деформувати. Знаєте, багато всього. І це продовжується, і це нормалізується. От, і воно якби є на ютубчику, де всі дивляться, і всі норм. Ну, отак. Знаєте, я не знаю, я хотіла це зробити весело, але якось вийшло не дуже весело. Але при цьому, ну, я, якби іноді, да, можна зазирнути за цю шторку, так подивитися і зрозуміти, що справи ще дуже погані, друзі. Тому пишіть свої коментарі, пишіть своє враження, що ви там думаєте. У п'ятницю приходьте до мене обов'язково на стрімчик, на Twitch, на Холостяк. Я знаю, що зараз всі будуть проходити сталкера, я також от зараз знімаю відео, і, можливо, повернуся з роботи, воно буде грати в сталкера, а комп'ютера я не побачу сьогодні більше. По вечорам я не буду бачити комп'ютера. От, тому я буду працювати тільки в день. Але стрім Холостяка – це святе, і, звичайно, ми будемо стрімити і дивитись Холостяка Теріна, і продовжувати крінжувати з того, що він собі дозволяє, того, що це, звісно, катастрофа. Гарного вам дня, вечора, ставте свої подобачки і...
до зустрічі. Можете, нагадую вам, підтримати збір, який я завжди закріплю у описі під відео. Я закріплю різні збори. Я якийсь один вибираю і закріплю його декілька відео підряд. От. До п'ятниці.